Така погода не встигла акації зацвісти, як похолодання, дощі, можна сказати, зливи. Тиждень поціла і вже ось така вона. Ну, таке холодно, вітер. Це у нас скоро середина червня. Будемо відбирати маток, підставляти. Не дивлячись на погоду. Ох, який льот іде. Тут вже мало лишилося. Тут осталися такі, що по матководству. Льот чудовий. Хоч я їх... Да. Холодний вітер, але... Ой. Йдуть, працюють. Так. Не дивлячись, кажу, на таку погоду. Хоча сонце почало ближче до обіду просвітлятися. Будемо відбирати матки. О, на сонці зовсім тепло. Відбирати матки, підставляти. Ось таке треба працювати. Так. Треба і заливати маточники, бо завтра, післязавтра будуть виходити. Сьогодні я відбираю, роздавати не буду. Бо від всіх я не кормлю, хоч кормушка стоїть. Оце свіжий принос. Дивіться, яка рамка роздута. І прямо на прививочні. Цих не кормлю, бо це йдуть у мене як частково і вихователька, і як інкубатор. Це треба порежити. Ой-ой-ой. От був взяток і... І що тепер робити? І вже і мед навіть тут є. Це кошмар. Да, от такі, друзі, буває. Не передбачено, добре вам працювати. Так, дивіться, що буває, якщо є взяток і нечасно розширений однорамочний. Одна рамка споду на неплідну матку. Ну, таке от буває. Засів є, молочком підлито, шукаємо маточку. Матка ще може бути на цих сотах. А ось наша красунька. Бачите, яка здорова маточка. Ми тебе покажемо. Ось така маточка. Дивіться, яка кобилка чи коровка. Кому як подобається. Поїде в добрі руки. Можливо, до Юри в Донецьк. Ну не в Донецьк, в Донецьку область. Юра, твій сінгірок. В якомусь відео побачиш. Так, друга сторона, те ж саме, да, каюсь, не вистачає на все часу. Так, язик потягнуло, має бути матка. Так, незручно. Є маточка, дивіться, яка. Опа, йди, йди сюди. Опа, впала. Зараз дасть ноги. Не знаю, видно, не видно.
А что тут видно? Так, вміти маточку в клеточку и відправка. Так, и вот такие маточники прямо, прямо в гнездо. Сегодня-завтра будет выходить. О, тут их. Тут уже печатать почали. Да. Еще больше бджолы будет. Просто де розслід. Гніздо. Де у нас тут розслід. Все, мед, дивіться, аж як вода б'ється, і похолодання, так би трошки якоїсь хотіли, небагато акацій і піднесли. Просто прозріваю, тому не встигаю, рамки тяжущі, поки матка обльоту б'ється, як занесли, аж блистить все. Повна 300 рамка меду, а тут не встигла, почала маточка червить. Це я тут, а гості живуть мені за столом. Таке воно маткарство, а ви кажете, давай матки, даємо, бо не завжди встигаємо за всім. Погода, то час. Ще є особисте життя. Дивіться, от такі конфетки даю, обрізати не бачу смислу, десь трошки наближу до цього, медові маточники, ну треба буде перевіряти, чи повиходять матки, трошечки я його підрівняю і туди. В руки в меді, але як працювати потрібно, глянемо. І цю рамочку. Ну, дві рамки розплоду. Ставлю контроль. Язичок. Сіяло вже дві рамки розплоду. Я не встигаю за ними всіма. Так прикриємо розплод до розплоду. Так і працюємо, відбираємо, де з нуклеусів, де з усіх. Ну, є десь бджілки більше, є десь менше. Різні рамки були. Ну, але нам головне результат кінцевий. Сонечко. Так, ну на сонечку я бачу, що чудово залито молочком. Було б бджоли більше, то мабуть отак би все було. Шукаємо маточку. Тут буде легше, не знаю, на камеру видно. Зараз на сонце вийдемо. Де наше сонце? І це свіжий медок, їх ніхто не кормив. І от бачите, черва, яка вже велика.
Гарний плотненький засів. Так, подивимося по записам, що це у нас за карніка. Так, мабуть, тут матки немає. Бо бджоли мало, я б її, мабуть, відразу помітив. Бджола, бачите, спокійно, не дивлячись на погоду, я вон в ковтинці. Вітер. Ого. Я в шоці. Ця матка, мабуть, відразу запліднилась. Там схожий. Це її розплід. Це не то, що просто в шоці. Чи не її. Ну я не можу зрозуміти. І ще вон таке, що вже печатають. Мабуть, що це її все ж таки розплід. Бачите? Молоді маточки. У неї з нуклеусів такі самі виходять, тому що я собі з нуклеусів беру, коли є можливість, кому нікому не потрібно. Ну як, бувають такі в липні місяці. Так, а де ж маточка? Такий гарний засів, розплід. Де ж наша красуня? Ховається, молоденький ховається. О! Під бруском ховається. Бачите? Отак от. Маток не можна знайти, а візьміть, що бджоли буде багато. Бачите? Якщо бджоли буде багато, і вона між бузками. Ну все. Беремо теж на відправочку. Набираємо бджілку. Беремо, де наша матка знову поділася. Це наша маточка. І... Вибачайте, буває і стирається фарба. Ну стараюся. Буває, що і по 3 роки тримаються. Буває самого облазить. Все. І підписуємо номером. Я собі знаю по номерах, у мене материнки йдуть. 1, 2, 3, 4, 5, 6. От. Якщо когось цікавить іменно якась лінія, каже, у мене там номер 1. Вистрілила, дуже сподобалось, хотів би номер 1 взяти. Попробувати. Тому я ставлю для людей. Дехто каже, дайте мені просто карніку. Без питань. Все. Спішу. До зустрічі. Вибачайте. Я кажу, люди чекають. День народження було у мене. А я тут займаюся. Замість того, щоб шашличка жарити. От бачите, дощ іде. А ми працюємо для вас. Так що не потрібно казати і підганяти нас. Все робиться. В день. Так що терпіть, хто хоче маточок, терпіть. Все відбираємо. Так, як кажуть, вітер шпарю, а я шпарю. Дощ іде, а працювати потрібно. Так що не думайте, що ми тут розслабляємося.
До речі, оце перед цим я показував, то дійсно почали печатати розплін. Цієї теж всі сталися в один день. Ну хтось раніше, блін, пився. Хтось пізніше. Бачите, дощик. А працювати треба. Так, перевіряємо на вихід маток. Сьогодні не готово все, бо куча часу. Так, відкритий розплод, маточників не видно. І, а от матка ходить, до речі. Все, маточників немає, значить матка присутня. І сюди тільки не хватає часу, бачите, язики далі тягнуть. Сюди потрібно рамочки підставити. Так. Показую, я вам підставляв. Ну, от такий процес. Маточників немає, там відкритий розплод. Маточник, я бачу, вийшла матка. Маточників немає, а це попередній розплід попередньої матки. Бачите, гарненько як працюють наші маточки.